Попри налагоджений відеозв'язок із Новомиколаївським районним судом, відповідачі, представники районного суду та співробітники відділу поліції номер 3 Запорізького районного управління поліції не долучилися до судового засідання, хоча були про нього попереджені, сказала головуюча суддя Запорізького апеляційного суду Марина Тютюник. Апеляція полягала в тому, що працівники поліції не внесли моє депутатське звернення 29.04 відносно голови Новомиколаївського селищної ради Шамайди Сергія Івановича, який підробив рішення сесії 1.04, сам дописав пункт 5.9, де рішення набирає чинності 7.04.21 року по ліквідації освіти. На нашій сесії цього пункта не було, на комісіях теж не було, а він сам рішив дописати, тому що на сесії не ведеться відеофіксація, на сайті Новомиколаївської селищної ради в повному обсязі не викладаються сесія, додатки до питань до сесії і після сесії. Також хто що сказав в період сесії, в протоколах не зазначається. Пункт 5.9 у рішенні сесії Новомиколаївської райради щодо реорганізації освітньої структури, яке набирає чинності 7.04.2021 року, з'явився пізніше, показують ці документи Сергій Чалик. Каже, 29 квітня він звернувся до начальника відділу поліції номер 3 Запорізького районного управління з вимогою внести це до єдиного реєстру досудових розслідувань. Той, за словами Сергія Чалого, відповів, що цей пункт з'явився в рішенні сесії в результаті помилки секретаря, яка не призвела до порушення прав і свобод громадян. Доставив працівників освіти реєструватися заднім числом на звільнення, щоб звільнити, ліквідувалася ця освіта. Також він зробив ще одну освіту, де розтрата бюджетних коштів йде. Треба спочатку було йому ліквідувати, а тоді зробити другу. А так з бюджету і там людям платиться, і тут платиться заробітна плата. А також буде виплачуватися і відпускні. Після того, як позивач виклав ці обставини, колегія Запорізького апеляційного суду вийшла до дорадчої кімнати, а потім ухвалила скасувати рішення Новомиколаївського районного суду від 24 травня і оголосити нову ухвалу. Постановити нову ухвалу, якою зобов'язати працівників ВП номер 3 ГУНП в Запорізькій області внести відомості до ЄРДР за зверненням Чалого від 29.04.2021 року. Ухвала набирає законності. Повний текст ухвали Запорізького апеляційного суду оголосять 23 липня. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.